Я все одним дублем писал. Кто пишет? Давайте, на контролик, на контролик. А вы точно с***? Может, не там, с***? Лучше здесь, да? Правильно? Ребята, а там света нормально? Да, скажите. Да, да, да. Да, я понимаю. Короче, он сон придет. Так, нет, столик не нужен, да. Добро, пускай все подготовятся. Чи все готовы? Нет. Ну тогда чекаем. Отлично. Все готовы? Так. Добре. Можемо прес-конференції з приводу 12-го вишиванного фестивалю. Максим Куций, вибачте. Слово перше Наталії Мажаровій. Доброго ранку всім. Я рада, ви зібрались. Я хочу сказати, що сьогодні Одеса відзначає державного прапору України, і ми стартуємо цією символічною акцією. Ми кріпимо 18-метровий прапор на Воронцовському маяку, тому що сьогодні день, ну, свят державного символа. Ми виховуємо повагу державного символа, ми підсилюємо повагу до держави таким чином. І ми поєднуємо на цій акції символізм Воронцовського маяку, який, безперечно, у всієї країни асоціюється з Одесою, і поєднуємо його з меседжем про те, що Одеса – це є Україна. Вишиванковий фестиваль багато років займається тим, щоб транслювати цей меседж, а також виховувати повагу і патріотизм у одеситів. Ми хочемо сказати, що інколи надзвичайно важливо відстоювати український прапор і на своїй землі, і в своєму місті. Я хочу подякувати адміністрації Одеського порту, я хочу подякувати Держгідрографії, які долучилися до організації цієї події, і ця мрія стала реальністю. Чому, власне, ну, звідки його буде? Можемо ми надати слово Максиму? І... Можливо, є питання безпосередньо. Давай, можливо, ви також скажете своє слово, давайте, і потім буде питання. Давайте. Доброго ранку. Вітати сьогодні місто. Стали учасниками церемонії прапорного прапору України. Напередодні прапор є символом незламності та духу українського народу, символом незламності, як держави. Хотів би всіх привітати із прийдешнім бажати нового здоров'я, віри в нас, віри в наш народ, віри в ту сильну та незалежну Україну. Сподобалось, ну, ви бачите теж. Так, звичайно, мені сподобалось, тому що дуже символічно, що на будівлі маяку відбувається ця церемонія, і зараз прапор стоїть парус на кораблі. Мені дуже естетично це сподобалось. І я певен, що гості Одеси сьогодні будуть бачити це фантастичне явище і будуть горді за свою державу. Дякую. У мене пропозиція до обласної адміністрації. Можна потім цей бік викрасити якраз фарбою жовто-блакитною і буде... Давайте ми розглянемо цю пропозицію. Мені дуже цікаво було б таке. Я, наскільки знаю, є технічні особливості щодо цього маяка. І саме цей Воронцовський маяк, він має бути в тих кольорах, в яких він є. Це білий і червоний верх. Це технічно для безпеки надзвичайно важливо. Тому синьо-жовтий України буде розміщувати тут прапору сьогодні, 23 серпня, День Незалежності, завтра. Після чекаємо наступного свята. Ну, на Київці ж, в принципі, можна встановити, що це. Так,
можна, що це так. Тут є за пристосування, це робиться. Ми спеціально його розмістили з тієї сторони, щоб було видно з Потьомкінських сходів, і з в рамках вишиванного фестивалю об 11-й годині розгортанням 29-метрового правого Потьомкінських. І чи правильно ми розуміємо, що ви щорічно таку церемонію плануєте зробити, так? Це все, і ми будемо не проти, якщо нас підтримують держгідроспоруди, які приймають тут, які є керівниками цього ЦВК, тому це важливо. Спасибо. Дякую всім. Якщо це все, дякуємо вам. Ви можете зняти надалі все, що вам необхідно.